Не так давно відбулася грандіозна, я б сказав би, без перебільшення подія з точки зору військової, справжній військовий успіх, коли ми говоримо про знищення А-50, літак Російської Федерації, і підбиття ІЛу, ІЛ-22, там, повітряний командний пункт. І от я хотів би вас запитати про таке. Чи може ця таємна стратегія України, навколо якої так багато припущень про F-16, про Петріот і так далі, стати геймчейнджером у цій війні? Може, вона вже стала, просто не всі до кінця це розуміють, а в мене партнери не можуть це усвідомити, що попри всю віру в те, що російський ВПК – це потужний ВПК, да, ну, що в них там достатньо багато є засобів цікавих і так далі, Україна протягом цієї війни доводить, що в принципі можна, навіть не маючи, наприклад, флоту, позбавити Росії домінування в Чорноморській акваторії. Це перше, за рахунок інших технологічних рішень. Друга складова, що Україна довела... Вся оця розмова про те, що півострів Крим – це фортеця, да, яку там з неба точно ніхто не зайде туди, вона відкрита сьогодні. Да? Тобто Україна ефективно проводить ті чи інші заходи, які позбавляють все більше і більше віри в те, що півострів Крим вони можуть зберегти за собою. Це дуже важливі елементи. Все, що ви говорите про авіаційний компонент, це абсолютно неочікувано для Росії. Безумовно, те, що в Україні є рішення, високотехнологічні рішення, неочікувані для Росії, які абсолютно точно міняють хід війни як такої. І такі рішення вони мали б вже додати нашим партнерам впевненості, що таку армію, якою є російська армія, можна перемогти саме за рахунок високотехнологічності. Чому? Росія сьогодні демонстративно, вона вже це і не маскує, вона воює кількістю, да, кількістю мобілізованих, яких концентрують на окупованих територіях, воює кількістю техніки, яку збирає по всій практично території Російської Федерації, воює вже снарядом, ракетою, яку бере в Північній Кореї, в Ірану і так далі. І безумовно, вона буде за рахунок кількості пробувати пересидіти цю війну. Да? Ну, тобто вона не буде рахуватись втратами, Російська Федерація не буде рахуватись з кількістю витрачених грошей, ну, тобто з обсягом витрачених грошей на війну і так далі. Головне для Росії не програти в будь-якому сенсі цього слова. Не говоримо, що таке для Росії програти, тому що будь-яка тактична поразка, це вже буде практично говорити про те, що Росія поступово програє війну, м'яко кажучи. Так ось, для них важливо пересидіти, і вони це роблять вже не за рахунок технологічності. Ви ж бачите, вони не говорять про те, що в них є якісь там видатні зразки зброї, як це говорилось на початку війни, як це говорилось навіть в середині війни. Сьогодні вони розуміють, що в них немає нічого, що можна було протиставити натівському стандарту. Питання в тому, що дивіться, тут кількість величезна старої зброї. Натівський стандарт – це якість, ну, супер якість, яка дозволяє вирішувати надскладні завдання, але кількості сьогодні немає. От якби була якість помножена на кількість, то я думаю, що для Російської Федерації це було б вкрай фатально. І вони це також розуміють. Тому вони і сьогодні хочуть за рахунок, дивіться, того тиску, який на Донецькому, на Луганському напрямку, оці ракетні обстріли, які вони ведуть практично там щовечора, ну, щоночі сьогодні. Це якраз таки вони хочуть нашим партнерам сказати, дивіться, в нас все рівно є ресурс, ми все рівно будемо мати певні переваги, давайте все ж таки ви змусите Україну перестати чинити спротив. Отак вони себе поводять, але ви абсолютно праві. Ідеологічно це виглядає так. Треба, перш за все, я ж про це на початку казав, треба провести певний аналіз, що таке російська армія, що таке російські ВПК, що таке російські військові спроможності, що таке технології, які Росія використовує. Друге, оцінити, як проти цих технологій працюють технології, які сьогодні використовує Україна за допомогою наших партнерів. Третє, оцінити, що якщо обсяг оцих технологій, які використовує Україна, збільшити, то це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту, в тому числі і в повітрі. Пане Михайле, в контекст нашої теми хотів би вкинути цитату пана міністра Кулеби, міністра закордонних справ. Він сказав таке: навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Кінець цитати. Я розумію логіку міністра. Сила, дух українців незламні. Ми будемо до кінця і ми точно не відступимо. Але тут одразу виникає два питання. Перше, чи можемо ми розраховувати на відповідні обсяги озброєння від наших міжнародних партнерів, мова йде в першу чергу про Сполучені Штати, ми знаємо, що там зараз відбувається і від Європи. І друге, що у нас з власною зброєю, з виробництвом? По-перше, я абсолютно щиро підтримую пана міністра. Він хотів сказати не про те, що у нас не буде зброї. Ні, він хотів сказати, що ми розуміємо ціну цієї війни. Що для нас це питання виживання, що це питання в таких війнах чинити спротив, це не те, що ти хочеш чи не хочеш.
це те, що ти змушений робити, якщо ти хочеш, щоб твої діти вижили. В цьому сенс цих слів пана міністра. І з ним не можна не погодитись. Але щодо зброї, давайте відповідно розбиратись. Ну, по-перше, суттєві збільшення інвестицій йдуть у військове виробництво не тільки в Україні, а це спільні виробництва, це низка компаній наших країн, наших партнерів, які з нашими компаніями вже починають виробництво і ракета, і снаряд. Не буду казати, де, зрозуміло, да? Але масштабування йде суттєве. Масштабування снаряду, міни, ракети дальнобійні, ну, різних форматів ракет, ну і дронів, безумовно, тому що дрони, ще раз дрони, це дуже важливо, і ми з вами бачимо, наскільки вони ефективні, тим більше, що дрони це частково замінюють навіть артилерію. До речі, і артилерію якраз таки доінвестовують, і в нас є можливість виробництва стволів, в нас є можливість виробництва окремих артилерійських гаубиць і так далі. Тобто все це робиться, але ви знаєте, це ж не те, що ти можеш сьогодні проінвестувати, а через місяць вже мати там масштабоване виробництво. Що таке масштабоване? Ну, давайте я ще раз поясню, а потім перейдемо далі до того, що там зі зброєю. Ви знаєте, до такого типу війни, я ще раз буду наголошувати, що, на жаль, аналізи достатньо слабкі були, ну, тобто аналітичні здібності не тільки в Україні, а в низці країн, великих і глобальних країн, було достатньо мало прописано сценаріїв, які б враховували б такого типу війну, де використовується така кількість ресурсу. І, безумовно, до такого типу війни ніхто не готувався. Безумовно, поступово в країнах-партнерах скорочувалось військове виробництво, як це не парадоксально звучить, скорочувалися видатки на армії, скорочувалися видатки на блок НАТО в цілому. І ви знаєте, що десь років 15 тому блок НАТО втратив, альянс НАТО втратив розуміння, а навіщо він взагалі існує. Тому що спецоперації, які проводились на низці, в низці країн, на різних регіонів, це були такі там домовленості між там двома країнами, п'ятью країнами, використовувались такі ситуативні альянси, от як ми бачимо сьогодні, наприклад, Сполучені Штати спробували зробити альянс щодо роботи по хусітах в Червоному морі, ну мається на увазі в проливі. Ви бачите, що там зовсім не всі країни НАТО, там низка країн, в тому числі близькосхідних країн і так далі. От такі альянси використовувались, тобто НАТО поступово втрачало сенс і був скоріше такий політичний інститут, де проводились якісь слухання. Це говорило про те, що аналізу, ще раз підкреслюю, аналізу того, які виробництва мають бути, яка кількість, скільки має бути на складах, скільки має бути армії, як вони мають розвиватися і так далі, не було. І що така війна може бути, також такого аналізу не було. Сьогодні це все є розуміння. І тому паралельно збільшується, тепер переходимо до зброї, тому паралельно збільшується виробництво в Україні, його буде достатньо. Ну як достатньо? Для війни завжди недостатньо, тим більше для такої війни, але його буде набагато більше і є вже набагато більше, ніж було. Це перше. Друге, буде набагато більше виробництва і вже є в низці країн, особливо Східної Європи, виробництв конкретних матеріалів, таких амуніційних, як, наприклад, снаряд чи ракета, його то також буде більше. І це поступово збільшується. На жаль, хотілося б швидше, але це поступово збільшується. Третя складова щодо Сполучених Штатів. Безумовно, вони прекрасно розуміють, і мені здається, що там немає дискурсу, немає дискусії між республіканцями і демократами, чи потрібно допомагати Україні, чи не потрібно, тому що в концепції національної безпеки Російська Федерація – це ключовий опонент, безумовно, виграти цю війну, проінвестувавши в Україну, достатньо це буде означати тотальне домінування Сполучених Штатів в глобальному світі, як такому, це буде глобальне, це інвестиції в глобальне лідерство, це в мене немає сумніву, тому що 61 мільярд доларів, дивіться, він же йде не в Україну грошима, він йде у військові виробництва Сполучених Штатів, тобто це робочі місця, але головне, ви з України сьогодні в будь-якому випадку отримаєте головне, ви отримаєте всю інформацію, як та чи інша зброя себе поводить на полі бою, яку зброю треба робити домінантною, куди треба вкладатись, як її треба апгрейджувати. Да? Ну, тобто це величезний обсяг експертної інформації, якої окрім України ніхто не дасть. І тому безумовно, ну і крім того, знаєте, йти на велику війну, а в нас з вами велика війна, давайте попри все говорити так, вже два роки ця війна йде, і мати шанс виграти, однозначно мати шанс виграти і програти, тому що ти там не дофінансував, наприклад, там 5, 10, 15 мільярдів, чи там, наприклад, не використав там додаткових 1000 ракет дальністю 500 кілометрів. Ну це було б для мене загадково, якщо ти розраховуєш на якусь стабільність в майбутньому. Ну тому що якщо Росія не програє, а Росія, ви знаєте, я завжди задаю питання, ви розумієте, що країна, яка веде такого типу війну, якщо вона її не програє, вона ж не зміниться, вона ж не стане інакше, вона ж не стане закон
безумовно слухняною, вона ж не буде дотримуватись міжнародного права. Тут вона не дотримується, тут вона починає дотримуватись міжнародного права. Чому вона не буде це робити? Тому що строку давності по військовим злочинам не існує. І як тільки вони говорять, так, ми тепер готові дотримуватись міжнародного права, то тоді буде наступне питання. Будь-яка країна може подати масштабні позови до всіх цих злочинів, які в Україні скоювала Російська Федерація. Ну це ж нонсенс очікувати, що Росія це не розуміє, правильно? І це буде означати, що Росія має існувати в тому вигляді, як сьогодні. Тобто вона має постійно ескалювати, вона має постійно когось атакувати, вона має постійно інвестувати в нестабільність глобальну. І тобто ви сьогодні можете вкласти в ефективну модернізацію своєї зброї, передати цю зброю в Україну для того, щоб правильно закінчити війну і отримати 50, ну, наприклад, умовно, 50 років стабільного розвитку, технологічного розвитку. Ви зробите все, щоб цього не було. Ну це ж трошки дивно звучить, правильно?